Люда. Вітаю вас. Повернення Людмила Лузин відбулося? Так. Я дуже щаслива. Все вдалося. Дистанція пройшла чудово. Я виконала всі задачі і максимально задоволена цією гонкою. Коли відірвалися від суперниць? Зі старту. Зразу взяла лідерство і так тримала його до кінця. Я просто знала свої сили, я була готова. Просто треба було зробити все правильно. Я знала, що я можу виграти. Я задоволена. Чи вражені, що ви не втомилися? Я не знаю, напевно, тому що я виграла. Не відчувала втоми. Я готова ще і ще ставати на старт, вигравати. Тому що це відчуття я просто обожнюю. Я буду працювати ще більше, щоб вигравати не тільки на Україні, а на міжнародних і взагалі на Олімпіаді. Завтра спринт? Так. Також моя любима дистанція, так що буду готуватись. Дякуємо за емоції. Вітаємо з перемогою. Дякую дуже.